ласка, ми тут собі служимо, будь ласка, відходь. Добре. Слава навіки. Чому ти мене прозиваєш в інтернеті, що я ватник? Всі, що за російську церкву? Добре, покажи одного, хоч одну людину, хто за російську церкву. А зараз російська церква. Переклад їхнього. За російську церкву. Не тікай, стінь. А що ви шапаєте? Я з вами не спілкуюсь. Я з росіянами не спілкуюсь. Не тікай, я з росіянами не спілкуюсь. Що ти? Що ти? А що ти шарпаєш? Як то, що я шарпаю? А яка ти маєш шпаву, не дай знімати, на хабарі виставляти? Добре, як? Добре. Як показати потім? Шпаву? Тобі показати? Не треба добити і нічого не робити. Так. Бачите, показують своє єство, нападають на жителів Дунаєва. Російський священник. Печка, стій і знімай! Ти хотів знімати, стій і знімай! Розкажи, як ти СМС хлопця, а ви стійте і слухайте! Печка! Ви ще так само зараз нападаєте? Ні, ти ми будемо. Ти коротка на роботі, ми вас понімаємо. Як ти писав? Як ви на які смс? Я знаю. Перехрестись, знаєш, що такого не було. Що? Про що ви говорите? Шкода, його ще нема. Його нема на Україні. Я не знаю, що вас там засіло. Московський патріархат нападає на жителів села Дунаєв. Такі сильні патріоти українці. Я теж українець. А тільки Московського патріархату, так. Отець Анатолій, якого кошти? Ні, ти шановний, що зараз ви? Ви Бога патріархату, Бог один, а ми різні. Такі в нас українці, так, хтось... які носять вишиваночку. Вся сім'я носить вишиванку. Патріоти України. Тільки до них приїжджає, війна йде на сході патріот, воєнком, або пов'язка приходить, скидають. Українську вишиванку достають дорожче, летять в лікарню, в воєнкомати, щоб викупитися. Коли одного із ним, патріота України, приносили пов'язку, а він вчити. Це той, хто розказує, що я за українську церкву, за громаду, потім перейду. Ось зараз за руський мір і розколює громаду. А зараз я, так само, і розказує свою проповідь. Я звертаюся, хай він запише. Якщо все таке патріоти? Переходьте в українську УПЦ, українську помісну церкву. Я коментую і спілкуюсь. Ну, політику партії він багато. Захищати Україну. Добровільно. А руський мір буде тут всередині розколювати московські попи. Кубанських козачків, як в лавру холороводи водили. Стрілкові гіркини були так само під лаврою. А московські попи будуть гроші збирати і розколювати церкву. Так само. Чекайте, ви ж телефон маєте. Без рук. Ви мені не носили. Хтось на антимайдан з попів московських був. Хтось їздить по інших селах, так само як в Катеринівку вони приїжджали бити парафіян і побили жителів. Ось. Зараз там українська церква, зараз там мир. І біля ноги так само перейшло кілька святинь. Своє життя. Маю трохи понюхав поруху. А ви нападаєте на людей, б'єте. Староста нападає, б'є жінку. Так само ви щойно хапали за наплічник, за руки розривали. Ось. Нападають, вже б'ються між собою. Ура, 375. Буде 10 диких патріотів. Я йду з ним. Ну, прикро. Прикро, що московський патріархат існує в Україні і РПС. Патріота з істини, то знає такі то патріоти. Швагро Лазара Кримського, якого в Криму всі три сини так само. Ось розповідає і розколює зараз громаду. Я ані з попами москвинськими,
ані всіми іншими РПЦ намагаюся не спілкуватися. Шановний Петро, ви віруча людина? Я вірю в Бога з російським патріархатом і російським попам, чи так само росіянам, які були і на антимайдані, і подібні персони. Я не розповідаю, не стараюсь не спілкуватися, бо з ними вони тільки намагаються втягнути в, скажімо так, як і Союз православних журналістів в соцмережі, намагаються втягнути тільки в бесіду і спілкуватися. Службу Божу зараз вони не проводять, зараз київським, скажімо так, наші зараз проводять. Не мені, московському попу, за героїзм розказувати. Ось. Зараз багато на словах отця Анатолія, колишнього настоятеля Дунайської сільської церкви, чули, що він буде переходити. Зараз наразі він вже прийняв свою позицію проросійську. Ось. І замість службу Божу проводити, він розколює громаду. Пізніше продовжує ефір. Політику партії і для РФ каналів провели і тому подібне. Я йду молитися. Наберіть на цього, що нас українською мовою. Дякую. Так, вже почалася служба. Я буду приєднуватися до наших громадян.